Ультрабюджетний міні-ПК на нормальному процесорі AMD Ryzen 5 6600H. Ну, принаймні так написано. Хоча це так і є, але китайці такі китайці, вони не могли щось не вичудити, вони здешевшали цей міні-ПК за рахунок того, що тут стоїть інженерний зразок цих процесорів. Так, він непоганий. Хоча номінально AMD Ryzen 5 6600H, саме мобільний, йде з частотою 4,5 ГГц, тут він в нас зарізаний до 4,2. Хоча кеш третього рівня такий самий, і він на LPDDR5 16 ГБ, в принципі, дуже швидкій пам'яті. І я не даремно просто так називаю там цю пам'ять 16 ГБ, конкретну ємність, бо більше ви сюди не поставите. Немає слотів розширення, вона розпаяна на платі. Коли я відкрив такий, слухайте, не буду спойлерити, бо зараз ми з вами перейдемо, розпакуємо, розберемо і, звісно ж, потестуємо повністю. Це Gen Machine, непоганий виробник, і, в принципі, за таку ціну цей міні-ПК забезпечує нормальні робочі характеристики і нормальну виробничу потужність. Тобто ви можете тут редагувати фото, працювати з офісними документами, дивитись контент будь-який практично, і ще у дещо пограти. У що? Дивіться до кінця. Але у опису під цим відео є посилання, ви можете актуальну ціну подивитись там. Ну і, звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник. А усі аспекти ви зараз побачите на каналі Технозон Україна. Поїхали! І так я вам показую його у розборі. По-перше, ми бачимо оцей Realtek Wi-Fi модуль, який я б відразу би заміняв би. Є такий в нас SSD-шник, це Гуджа. Не самий поганий SSD-шник, я вам скажу так. Він PCI Express 3.0, 512 ГБ, нормальний міні-ПК з нормальним SSD-шником. Можна поставити ще один SSD. Давайте цей закручу. Гвинтик. Так, можна поставити ще один SSD, і тут ще один момент. Ми бачимо, що немає плашок під пам'ять, вона розпаяна на платі з іншої сторони. Розібрати без тотального деконструктива неможливо. Тобто вам потрібно окремий інструмент, потрібно викручувати ці штукенці з ними і вже тоді діставати. Але тому і зрозуміло, що зараз ми побачимо на AliExpress, що 16 гігова тільки версія нам пропонують. Закривається ось таким чином. Давайте подивимося, що у нас є на бочках. На боковинках у нас є HDMI 1, HDMI 2, USB Type-C на 40 Гб, це USB 4, і через нього можна виводити ще один монітор. 2 USB 3.0, 2,5 Гбітний в нас LAN J45, є в нас вихід під навушники і вхід під живлення. А тут в нас два порти Super Speed, це USB 3.0 на Super Speed. У комплекті є ось такий блок живлення, 19 вольт, 3,42 ампери на 64, практично на 65 Вт. І є навіть, знаєте що, є в нас і HDMI, і є в нас ось таке кріплення для моніторів позаду. Тобто ви можете його замонтувати ще під різноманітні моменти. Ви можете таким чином, тобто, бачите, це універсальне кріплення, вони просто його дали, замонтували і все, можете кудись підвісити, таким чином більш. Ось таким. За це дуже дякую велике. Давайте так, я його вже хочу зібрати і підемо тестувати далі. Саме з AliExpress ми продовжимо, бо тут саме цікаве. І саме цікаве у тому, що вони пишуть, що це AMD Ryzen 5 6600H до 4,5 ГГц. Ні. Не до 4,5, до 4,2, бо це інженерний в нас зразок. І бачимо 209 баксів. В нас є варіанти 16 ГБ без ROM, саме без SSD, чи на 1 ТБ, чи на 512. Я брав на 512, він коштував мені 283 бакси. Можна брати без нього, буде 210. Можна зекономити, в принципі. Про що йде мова саме про ці процесори? Під те, що тут є підтримка 3 дисплеїв до 4К, це добре, 6400 МГц LPDDR5, USB-C 4.0 і плюс 2,5 Гбітний інтернет, це дійсно класне поєднання компонентів. І це в нас платформа 6-нанометрова Zen 3+, але вони тут роблять навіть приписку дуже маленьку, таку, що якщо вас буде відображати модель процесора AES 100-60 560-40, і ви можете звірити
ви можете звірити конкретно модель процесора на сайті виробника. Так, дійсно, це буде Ryzen 5 6600H з трохи зарізаними показниками. Ну, давайте нижче опустимось. Вони пишуть, що тут 6-ядерний, ось тут же пишуть правду, 6 ядер, 12 потоків, 4,2 ГГц. 6 ядер графіки, 1900 МГц, GPU, AMD Radeon 6600, і вони пишуть про якісь 3A ігри, але не ведіться на це. Ніякі 3A ігри ви грати нормально не будете, але у щось пограти можна, зараз покажу. Також пишуть про двоканальну LPDDR5 пам'ять. Нафіга оце писати про Wi-Fi 6 9,6 гігабіт, бо він не є 9,6 гігабіт. Ну, давайте чесно. Про USB 4 написали, це також добре, що він є. Але більш нічого для нас цікавого, лише про те, тут куча маркетингу. Підходить для дизайну, для конференц-зв'язку, для роботи в офісі і, в принципі, навіть для відеомонтажу. Що то за процесор Ryzen 5 6600H? Саме він в нас це Zen 3 Plus платформа, 6 ядер, 12 потоків до 4,5, в нашому випадку 4,2 ГГц, 16 МБ пам'яті 3-го рівня, кешу саме мається на увазі, максимальна температура до 95 градусів, TDP 45 Вт. Якщо брати з чимсь порівнювати, то це більше, ніж Core Ultra 5 238W чи Ryzen 5 8540U і приблизно такий самий, як Ryzen 7 Pro 7735U. Тож посилання опису під цим відео, давайте перейдемо на сам міні-ПК і подивимось вживу, що ж це таке. Та-дам! Якщо брати по бенчмарку, от відразу беремо, то він в нас, це фактично копія саме по бистродії своєї, Intel Core i7 8700K. От прям, знаєте, у одноядерному тесті в нього 595 балів, а у Core i7 550, а у мульті тут 3661, а там 3700. Це фактично, знаєте, однакові за потужністю процесори. Якщо брати самого виробника, то це Rembrandt 6-нанометровий. І ми бачимо, можемо валідувати, що тут 16 МБ кешу 3-го рівня, кеш 3-го 512, 6 ядер 12 потоків. Сама по собі тут шина 4.0 PCI Express, але якщо піти у Crystal Disk Info, то зроблено саме NVMe шину PCI Express 3.0 X4. І стоїть в нас SSD-шник 512 ГБ, NVMe Express з стрімом, з кешем волатильності записі на PCI Express 3. Саме прикольно. Пам'ять LPDDR5, 16 гігов. Тут двоканальна 64 біт чи 4 канали по 32 біта, так вже також DDR5 пам'ять побудована. По графіці тут нічого нам не написали, давайте це закривати. А от по GPU-Z ми бачимо AMD Radeon Graphics, 128 біт шина, LPDDR5 і динамічна в нас пам'ять, тут 2 ГБ, але вона динамічно буде розширюватись, якщо що. По бистродії NVMe диск тут 2047 прямого читання, 1,5, 1574 прямої запису, і він має нормальні показники для PCI Express 3. По температурі не скажу, бо при тесті не показує конкретно оновлення температури постійно на 54 референсних градуси. А от у PCMark 10 тут все прикольно. Досягав процесор 4,3 ГГц максимально, 4327, навіть більше, ніж 4,2, 4315 я бачу, давайте десь тут. 4338, 4339. Це навіть не 4,2, 4340. Нормально. По температурах, я вам скажу, він працює там 69-70, 82 пікова. Більше, ніж пікова 82 не була. Середні температури в нас виходять там 60-74, десь вони так ходять. Це на протязі усього тесту однаково тримала температури. А якщо брати за показниками самих тестів, то для відеоконференц-зв'язку він підходить ідеально. Усі тести він впорався. Веб-браузінг скор 11191, фактично YouTube 4К, будь-які сайти, там, бо в ньому, вибачте, 134 FPS, щоб Animate 3D Object, це 3D-об'єкти, які є на сайтах, 134 FPS, 60 FPS – це показування самого іміджу, тобто ви можете, картинок, тобто будь-який сайт буде працювати відмінно. По старту додатків питань нема, а ось по продуктивності самого
текстового процесору і табличного процесору він просто відмінний. 12 тисяч балів для роботи – це ідеально. Поясню, писати документи усе можна без зауважень у будь-якому текстовому процесорі. Будь-який саме табличний процесор по типу Microsoft Excel, NetOffice, там якийсь Google Spread і інші, ви можете також працювати без обмежень, бо тут, бачите, є такий тест Recalculate Monte Carlo, OpenCL, це апаратна рекалькуляція великих баз даних, і він усього 2,8 секунди. Вам поясню, наприклад, Intel N100 це займає від 30 до 190 секунд у залежності від конфігурації самого міні-ПК. По створенню контенту. Фото. Джимпи, різноманітні фоторедактори по типу Adobe Photoshop будуть працювати без проблем. Рендеринг рендерить, все добре. І навіть відеоредагування на льоту 27 FPS, тобто ви можете, в принципі, це ж знаєте що? Це відображення самого пререндерингу при тому, як ви його редагуєте. Якщо там менше 24 FPS, то це просто дивитись не можна. Тут можете редагувати Full HD проекти чи з якимись проксі, наприклад, ті, хто редагують відео, вони знають, що з проксі ви можете редагувати навіть якісь 4К проекти, але не надважкі. По тестах продуктивності в мене питань немає. І от стосовно того, що можна пограти, ми зараз у World of Tanks у налаштуваннях можемо побачити, що це високі налаштування графіки, і ми будемо тут грати з 60 FPS мінімум. Бо якщо поставити середній, буде 90, якщо поставити мінімальний, навіть вище 120 буде. А зараз ми бачимо, у залежності від локації, буде там від 60 до 80 на високих налаштуваннях. І якщо ви там танкіст, то, будь ласка, грайте не схочу, скільки захочете. Бо цей міні-ПК, в принципі, це тягає. Як і інші якісь тайтли, проекти, зараз також подивимо. Давайте зараз усіх засвітимо, у когось шмальнемо. Йди сюди. Щось там стріляє, якась фігня. Воно заховалося. Какела промахнувся. Давайте так, 60 мінімальної FPS, десь проскакує 70, 80, зараз усіх посвітимо, і ми виграли. Чи пограти у Diablo подобні іграшки, бо, наприклад, у Blizzard, там, якщо ви не знали, досить невибагливі іграшки, можна грати у будь-що, там, якийсь Immortal, Diablo 4, Diablo 3, це також буде працювати. Про якісь 3A-проекти. Для мене 3A, наприклад, Counter-Strike, для мене також 3A-проект, бо він дуже вибагливий до ресурсів для уникання лагів, саме для максималізації FPS. А тут ми маємо з вами такий процесор і таку відеокарту, що уникнути повністю лагів при нормальній роздільній здатності неможливо. Тому я повинен вас про це попередити. І якісь там дуже вибагливі іграшки тут працювати не будуть. Наприклад, PUBG тут працювати не буде. Чи можна пограти у такі іграшки по типу Hearthstone? І Hearthstone – це карточна гра, чи, наприклад, якісь там казуальні іграшки. Грай не хочу, скажімо так. Як ми бачимо, нормальна анімація карт, так, нічого не тормозить, нічого не лагає, не гальмує, і можемо дійсно не перейматися. Давайте ще сюди там щось походимо, закінчимо ход і можемо виходити. Звісно, що з іграми тут є як є, я вам показав усю правду. А от що можна тут ще робити, то, звісно, дивитись, наприклад, якісь 4К відео. Наприклад, ми бачимо моє відео, воно конкретно 4К, я можу вивести вам статистику для сисадмінів, це 4К 60 FPS, це у браузері. Ми можемо там, наприклад, відкрити якісь новини, ми можемо робити тут що заманеться, бо дійсно процесор такий, що ви можете відкрити хоч там 30-50 вкладинок, і вони будуть працювати. Також ми з вами повинні протестувати мережеві можливості і стартуємо LAN J45, хоча це у нас Wi-Fi 2,4 ГГц. І Wi-Fi 2,4 ГГц показує нормальні показники. А зараз ми ще 5 ГГц і LAN J45 протестуємо. Давайте дочекаємось кінця тесту. У нас тут 196 на 190 на 200. Це нормальний 2,4 Wi-Fi. Ідеально. Тепер Wi-Fi 5 ГГц давайте відкриємо. Я, до речі, тестував тільки що.
На Wi-Fi 2.4, 4K YouTube. Connect в нас лише 1200 мегабіт, ну, є як є. Бо знаєте чому? Тут є один такий прикол, що в нас тут стоїть у мережевих адаптерах Realtek 8852BE. На жаль, це не самий швидкий адаптер. Але він дійсно нормально працюючий. Ну, давайте відразу, якщо ми вже тут, то адаптери AMD Radeon. Валідуємо наш процесор, що тут 6 ядер, 12 потоків. І по дисках ми бачимо один GV 512 типу розміру 2280. Давайте 5 ГГц стартуємо і отримуємо під 400, 400, трохи більше, ніж 400. Для міні-ПК такого рівня і такої ціни це нормальні показники. Так, це не гігабіт, не 1,5 гігабіта, але для відтворення мультимедіа-контенту, якогось там мультимедіа і контенту, цього більш ніж достатньо. Давайте 416 на 500, навіть на 600. Більш-менш, я скажу так, це середній результат, це не самий гірший у 5 ГГц і не самий топовий. Давайте вмикаємо 2,5 гігабітний порт, ми повинні отримати більше гігабіту для того, щоб підтвердити, що тут 2,5 гігабіт. Давайте вимкнемо Wi-Fi, зараз він пройде валідацію. Є. Рестартуємо. І стартуємо сам по собі тест. Да, тут 2,5 гігабітний порт, ми підтверджуємо. При тому, що в нас навантажені зараз тестові сервери наші, бо у нас там деякі хмарки синхронізуються. Ми дали сюди 2 гігабіта канал, 1,5, давайте на завантаження. І на вивантаження, щоб було більше гігабіту, це на 1,7 гігабіт. Нормально. Та мені залишається лише перевірити, як працюють текстові процесори. Ні, табличні. Давайте табличні подивимось. Цей тест складається з того, що ми робимо декілька цифрових отаких чисельних ячейок. Потім робимо базові якісь математичні формули. Потім це поділимо, а потім беремо. Начебто ви скажете, що ми там маємо? Ні, якісь ячейки. Потім ми розтягуємо їх трохи у цей бік. Бо коли копіюєш, воно просто переносить значення з формулами без перерахунку. Коли ти розтягуєш, давайте до 1000 там строк вниз. Давайте, ось. І все. Це буде десь хвилину. Але чи впорається він, чи ні? Оце важливо. Бо якщо воно чи вилітає з помилками, чи ні. Оце дуже важливо. І з цього ми можемо зробити висновки, що він нормально працює з табличними процесорами. Це набагато круче, це набагато ліпше, ніж Монте-Карло з OpenCL. Та-дам! І все в нас дуже-дуже швидко вийшло, десь приблизно за 30-35 секунд. Хочу пройти та зробити вже висновки по цьому міні-ПК. У якості висновків скажу, що цей міні-ПК, він вартий уваги, зважаючи на мої зауваження. Я не кажу, що він топовий. Він топовий з такими характеристиками ніколи не буде. А от за цю ціну він може бути дуже-дуже цікавим. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.